коригувала удари по оборонних підприємствах Запоріжжя. СБУ затримали 19-річну студентку місцевого вишу, яку підозрюють у співпраці з ФСБ. За даними слідства, вона шпигувала за співробітниками СБУ, аби встановити запасні пункти дислокації служби та коригувала ракетні удари по оборонних підприємствах міста. Дівчину дистанційно завербувала російська спецслужба через її хрещину, яка обіймає посаду в окупаційній адміністрації на тимчасово окупованій території області. Наташ, нужно там быть завтра в 6.30, с 6.30 до 7. Фотать вообще ничего не надо, надо просто посмотреть. Если сможешь, я тебе подробно сброшу, откуда куда идти и что посмотреть. Наталь, тебе сегодняшний выезд оплатят, уезжай домой. Фігуранці повідомлено про підозру за статтею «Державна зрада». Їй загрожує довічне ув'язнення.